Чому блок безпеки оминув президент у своєму виступі і чи можливі прямі переговори з Путіним без нормандського формату? Поговоримо наживо з дипломатом і колишнім членом Мінської переговорної групи Романом Безсмертним. Він з нами наживо. Вітаю вас, пане Романе. Теза про прямі переговори з Росією викликала чималий резонанс. І це гіпотетично можливий крок і стратегічно, наскільки він правильний? Доброго вечора. Перше, на що я хочу звернути увагу, що, мабуть, вперше за 2,5 роки президент Зеленський читав текст. Зазвичай, починаючи від брифінгів, різного роду прес-конференцій і виступів навіть в Верховній Раді, це був такий потік свідомості. А сьогодні ми вперше побачили, що текст було зачитано в більшій своїй частині. І текст емоційно складений непогано, хоча в ньому є маса різного роду недоліків, але давайте то залишимо фахівцям, а сьогодні торкнемося, власне, тої частини, яка не була написана. Я на цьому наголошую. І, власне, фахівцям оцю частину треба ще розібрати по складах, тому що в ній є зрозумілі речі, які стосуються, цитую, прямої розмови з ним. Що стоїть за словом «ним», можна догадуватися. Далі звучить слова про прямі переговори з Росією. А чи є тотожним поняття «ним» і «Росією», це теж треба уточнити, тому що дипломатія і юриспруденція – це речі точні. Але давайте зараз задамося питаннями в нинішній ситуації, коли вся безпекова частина – яка сьогодні, вона не просто актуальна, вона суперактуальна, тому що противник, ворог, він стоїть на порозі, де насправді сьогодні, 1 грудня, у такому подібному виступі треба було зосередитися винятково на консолідації нації, кроках, які б роз'яснили ситуацію, дали меседжі для підготовки протистояння, для підготовки захисту, для підготовки оборони, для консолідації зусилля всередині країни і назовні. Натомість ми почули тезу про прямі переговори з Росією. Не треба було довго чекати. Буквально за декілька годин Кремль відповів, що ніяких переговорів з Києвом по питаннях війни на Донбасі він вести не буде. І тут же додали: говоріть із тими, хто там знаходиться в Луганську і Донецьку. Тобто можна було б завершити оцю розмову і сказати, що питання вичерпано. Але праві ті, що цей позатекстовий емоційний сплеск, скоріше за все, був насправді головною метою сьогоднішнього виступу. Бо треба розуміти, що послання президента, увага, про зовнішнє і внутрішнє становище України насправді передбачає визначення стратегічного курсу, а не зосередження на тому, що було зроблено. Слово «вперше» я візьму в лапки, тому що очевидно, що ті, хто писали текст, вони не знають багатьох фактів, які відбулися в історії України. Так от, гіпотетично, чи подібні переговори, в принципі, зараз, на часі, чи виглядають вони адекватними, і чи вони можливі? Перше, що нерозуміння, яке викличене сьогоднішній виступ з боку наших друзів, союзників, партнерів, це що? Це погоджена дія, чи це готовність президента Зеленського до сепаратних переговорів? З ким? З ним? З Росією? Чи що ховається за словами, за словом «ним»? Друге, це очевидно, що коли ворог збирає сили для атаки на тебе, то ти йдеш на переговори для чого? Для того, щоб капітулювати, для того, щоб умовити не нападати, а які ти аргументи представляєш противнику, щоб зупинити його? Таким аргументом сьогодні може бути нарощування власного потенціалу, і слава Богу, що президент Зеленський про це сказав, але ще більшим аргументом є створення антипутінської коаліції, континентальної, глобальної, так чи інакше. Так от, відповідаючи на ці питання,
Чи президент Зеленський сьогодні зміцнив позицію України? Ні, він її вчергове пошатнув, тому що, зосередившись на окремих питаннях, натомість він дав можливість партнерам і союзникам сумніватися в відданості курсу, який Україна проголосила, який вона дотримувалась чи намагається дотримуватися в нинішній ситуації. Ось вам ціна відступу і від тексту, і емоційного сплеску, з яким сьогодні виступав в фіналі свого послання президент Зеленський. І ще є одна річ, яка конче важлива. Аналізуючи попередню прес-конференцію, сьогоднішній виступ, задамося питанням, а чи, власне, сам Зеленський готовий до діалогу, окрім слів, що я готовий говорити правду? Ну, якщо він так буде говорити з президентом Зеленським, чи з ним, починаючи і не завершуючи речення, то чи, якщо він не зрозумілий сьогодні українцям в своїй позиції, то як він намагається достукатися до ворога? До ворога можна достукатися, маючи силу за спиною, в чому він правди, і чіткістю своєї позиції. Романе Петровичу, дуже дякую вам за таку деталь, за такий детальний аналіз його виступу. Спасибі вам за те, що знайшли можливість включитися в нашу програму. Гарного вам вечора. Дякую ще раз. І з нами був Роман Безсмертний, український дипломат та колишній учасник Мінської переговорної групи. Говорили про безпековий формат у виступі президента.